ми повернулися, як і обіцяли. Так, і у гостях у нас вже є чарівні гості. Сьогодні будемо говорити про благородну тему, про благодійний концерт. Спілкуватимемося із нашими чудовими Світланами. Доброго ранку. Доброго. Світлана Дворниченко та Світлана Самойлюк, волонтери у нас в гостях. Дівчата, от знаємо, що невдовзі у нашому місті пройде перший благодійний бал-концерт на підтримку онкохворих дітей. І, власне, ви маєте до цього безпосереднє відношення. Розкажіть нам, будь ласка, трохи про цей захід. На цей захід зібралися всі волонтери Мукачева, практично всі волонтери. І ми долучили туди багато і спонсорів, багато виконавців. Угу. Це, напевно, перший концерт, де зібралися так багато виконавців краю. Тобто відгукуються люди? Дуже відгукуються. Я дуже рада, що наші краяни дуже щедрі і доброзичливі. І угу. дуже мені подобається, що... що всі взагалі безкоштовно працюють. Розумієте, на волонтерських засадах ніхто ні за що не платить. Всі вилучені кошти повністю будуть 100% передаватися онкохворим дітям. 12 травня, якщо не помиляюся, пройде концерт. Добре, от взагалі розкажіть нам, будь ласка, звідки взялася ця ідея от організувати щось подібне у Мукачеві? Наша волонтер Катерина Янівна Легерда, вона, її сестра організовує такий щороку такий концерт благодійний в Харкові. І вона приїхала і просто з цією ідеєю. Клас. Светлана, розкажіть нам трошки про формат заходу, як усе буде відбуватися. Ну, взагалі це буде благодійний бал-концерт. Буде багато залучено виступаючих і дітей. В принципі, у нас будуть діти виступати. Діти самі підтримують дітей. Діти, клас. Які позбавлені або батьківського піклування, або мають свої якісь сімейні там обставини. Вони будуть вони зараз розучують танець, вони готуються дуже сильно до цього всього. Вони хочуть підтримати таким чином онкохворих дітей. Серед них також одна дівчинка, яка лежала в онковідділенні. Тобто діти самі дуже-дуже надзвичайно багато зусиль прикладають для того, щоб цей захід вдався, для того, щоб було цікаво. От якраз вчора ми були на репетиції, настільки з'явився святковий настрій в мене особисто, що я просто хотіла би поділитися з всіма... саме емоціями, які ви просто прийдете подивитися на цих дітей, наскільки воно до мурашок по шкірі моторошно, наскільки воно торкається душі, що я просто хотілося б, щоб всі відчули цю емоцію, яку хочуть передати всі наші, абсолютно всі виступаючі, які абсолютно на безкоштовних засадах будуть виступати, хочуть підтримати онкохворих дітей. Тому дуже важливо, щоб люди зверталися за квиточками. У нас є такі квиточки на благодійний бал-концерт, вони коштують 200 гривень, знаходяться, в принципі, у кожного волонтера, можете звертатися або в особисті повідомлення, або подивитися, де у нас, в яких закладах можна придбати такі квиточки. Це дуже важлива справа. Ви, крім того, що ви отримаєте максимальне задоволення від концерту, я вже впевнена в цьому, тому що я вчора подивилася, як вони виступають, як вони готуються. Крім того, що ви отримаєте задоволення, ви зробите дуже великий, гарний жест. Хотілося б дізнатися, чи все ж таки багато людей вже долучилося, чи тривають продажі, і чи варто сподіватися на те, що все ж таки сума зібрана буде вагомою, і ця допомога, вона і справді буде такою відчутною. Так, вже зібралося около 50 тисяч. Це спонсори і від продажу білетів. І це досить багата сума. І ми не ожидали, що так всі будуть долучатися, особливо останній тиждень, то взагалі дуже активно. Ну, туди було Пасха, таке вибори всі. Це останній тиждень дуже активно. Я бачу, у вас є афіша, ви не з пустими руками. Ми б хотіли наголосити на тому, що, друзі, наші глядачі, ви проходите містом. Я думаю, що багато таких афіш є. Зверніть увагу, там є всі умови. І можна ознайомитися із виконавцями, які обов'язково будуть тішити усіх присутніх. До речі, можете про когось розказати, що на нас очікує.
Ну, найголовніше – то Бревіс, хор хлопчиків. Так, звичайно. Креатив, Данза, Рондо, Віталік Горлук, Мирослава Копенець, Олександр Сухан навіть буде на військове танцювати. Так, так. Ужгородський коледж культури і мистецтва, гімназія педагогічна. Навіть, що мене дуже тішить, Чернігівський дитбудинок, діти будуть залучені. Так, і всі будуть танцювати вальс. Дуже круто. Да, це на підвищених нотах завжди буде. Ну, так на підвищеному настрої то хор хлопчиків буде людей зустрічати скрипка. Ну дуже таке на такому підвищеному настрої все буде. Ви кажете, що ви вчора вже побували на репетиції. Так. Тобто, як це все відбуватиметься, ми зрозуміли, що дуже емоційно. Так. І справді, от хто вам ще допомагає? От це все організовують лише виключно волонтери. Волонтери, так. І чи складно було зібрати потрібну кількість, бо ви сказали, що всі майже волонтери Мукачева долучилися до цієї справи? Практично всі. Ну, це така справа, що, ну, це, по-перше, дуже масштабне, що, ну, один-два волонтери би не справилися. Mm-hmm. І це така справа, що долучаються не тільки волонтери. Ми зрозуміли, що от кошти збирають і вже надалі ви будете вирішувати, тобто кому вони необхідніші. От я думаю, що багатьох цікавить все ж таки призначення цих коштів. Ви будете орієнтуватися десь на лікарні, тобто чи вже до вас безпосередньо будуть звертатися і вже із зібраної суми будете вирішувати. Дивіться, тут питання, хотілося б ще наголосити, що крім того, що у нас буде сам благодійний бал, перед благодійним балом ще буде ярмарок, розпродаж поробок, ну, митців, які вирішили долучитися до цього дійства. Тобто всі бажаючі можуть прийти, щось придбати собі, ну, від картин до поробок, там, не знаю, ляльки і так далі, і так далі. Це по-перше. По-друге, зібрана сума коштів, ну, ми намагаємося просто найбільше всього залучити для того, щоб, ну, зібрана кошти була, ну, максимально велика сума. Тому що зараз кошти ми збираємо виключно на лікування. Це не йде мова про матеріально-технічну базу і так далі, тому що, ну, не встигаємо, волонтери не встигають займатися всіми питаннями. Але, крім того, хочемо зробити лист звернення до обласної ради все ж таки, тому що, ну, в настільки жалюгідному стані це матеріально-технічна база, яка в онкологічному відділенні, що просто хто там не бував, хто не бачив цього всього, з чого ми починали 4 роки назад, в якому стані відділення тепер, і це виключно за допомогою волонтерів. Ну, звичайно, що це всі люди, які, ну, хочуть допомогти, але це виключно волонтерська допомога. Хотілося б, щоб більше уваги звертали все-таки і обласна рада на питання, які нагальні. Тому що ліжкам, які там, на яких лежать дітки, їм вже по 20 років. Минулого разу я просто присіла до дитини на ліжко, ми просто вдвох провалилися. Ну, тобто настільки жахливий стан цих ліжок, що дуже би хотілося, звичайно, що і матеріально-технічну базу, ну, поновити. Але кошти, які будуть від благодійного балу, це буде виключно використано на лікування онкохворих дітей. Тому що, ну, наскільки би не казали, що у нас забезпечене відділення медикаментами, найпростіших ліків навіть від нудоти дітей доводиться закупати за волонтерські кошти. Mm-hmm. Ну, але я так зрозуміла, що... Не говорячи про хіміотерапію вже. На благодійному концерті не завершиться волонтерська допомога у будь-якому разі? Ні, звичайно, ми це вже робимо не перший рік. І настільки ми, ну, якби ми не були там самостійно, якби не були там постійно присутні, ми би не знали ці всі проблеми. Скільки їх багато і наскільки воно потрібно, і наскільки, ну, дійсно необхідно робити такі заходи. Тому що воно привертає увагу. Це основне, це ми маємо привернути увагу. І спільноти нашої Мукачівської, і, звичайно, обласної ради, тому що у нас в Мукачеві це обласне відділення. Я дуже давно не бачила там нікого з обласних депутатів. Дуже би хотілося, щоб вони хоча б на екскурсію прийшли, подивилися, в яких умовах просто знаходяться діти. І це при тому, що вже 4 роки, ну, з волонтерськими силами там проводиться постійно. Тобто ми там закупаємо там від подушок до лампочок на, ну, настільних для дітей, тому що це, ну,
просто незручності, які при перебуванні, не кажучи вже про те, що діти і так страждають від хвороби, то чи незручності просто перебування в самому відділенні. Так, воно також дуже важливо, коли психологічно не можна налаштуватися. Ну що ж, все ж таки от, хотілося б сподіватися, що звернуть за увагу і покращать обов'язково матеріально-технічне оснащення у відділенні. Я сподіваюся, нас хтось зараз дивиться із обласних очільників і зверніть, будь ласка, увагу. Волонтери не дарма до нас ходять, не дарма говорять про ці проблеми. Так, ну ми, звісно, дякуємо вам. Ще, будь ласка, наостанок нагадайте, де буде відбуватися концерт, коли, і просто залучіться підтримкою наших глядачів також. Буде відбуватися 12 травня, в цю вже неділю, в 16:00 на Росвигівській 9, християнський центр. І я прошу долучитися навіть, по-перше, я закликаю тих жінок, які навіть плаття мають і не можуть його ніде одіти, можуть до нас прийти. Хто не хоче прийти, то може придбати квиток. І таким чином допомогти. Да, або передати його комусь. Хто може, там буде пожертва скринька, теж може долучитися. Ну, багато хто може долучитися, наші номера там, і на квитках наші номера, і на афішах. Долучайтеся, будь ласка, це дуже важлива справа. Так, і ми також закликаємо вас долучатися. З дівчатами знайомі, знаємо, що вони не один рік займаються волонтерською діяльністю. Обов'язково от стежте за якимось такими подіями у нашому місті, у Закарпатській області, допомагайте. Гайте ближньому, це піде вам лише на користь, плюс до карми. Ну і власне, я думаю, що от відчувати, що ви комусь допомогли, це от відчуття, воно просто неймовірне. Так, ну а ті, хто пропустили нашу розмову в прямому ефірі, ви, звісно ж, можете побачити її на нашому YouTube-каналі телекомпанії М-Студіо. Шукайте, ми будемо поширювати її і у Фейсбуці, «Ранок з М-Студіо», там ми. Обов'язково зможете побачити, долучитися до такої доброї справи і просто зробити цей світ добріш. Так, а ми прощаємося з нашими волонтерами, але не прощаємося з вами. За кілька хвилин повернемось.